Вітаю! Наразі приїхав в місті Київ на Печерську. Є мережа, представлена одним магазином «Алкомах». Загалом це велика мережа в Україні, налічує більше 90 об'єктів. Це два конкретно в Києві, один у Вишневому. Тож, якщо ви десь з Дніпропетровська або Києві, будете розуміти, де придбати вино. Що, почнемо з ігристого. По ігристому у нас є ось такі цінники. А є роздрібна ціна при купівлі від 2 штук і 6 штук. Тобто ми бачимо, що вона буде відрізнятися суттєво, але традиційно я розглядаю виключно те, що є в стандарті акції. Тому, як то кажуть, звертаємо виключно увагу на цю складову. Якщо ви любитель ламбрузки, то у нас є формат 1,5 літра за 350 гривень. Щось з ігристого солодкого. Якщо ви бажаєте щось типу брендове, як завжди, то ось він кандидат. До речі, маленьке порівняння. Що значить бренд, вартість і у якійсь мірі ноунейм ми маємо набагато цікавішу ціну. Хоча це тільки в акції, так. І в акції стандартна ціна, вона буде все-таки ноунейм ефектніше і всередині буде майже абсолютно та сама складова. Ну, майже це, як то кажуть, річ умови. Далі в нас є Prosecco Вальдоб'ядене, Дірупо, позиція 749 гривень. Кава у нас є Blanc de Blanc, Casa Fondata, Монферран, 499 гривень. Раймат, це Брют Натур у нас іде. Це для тих, хто, як то кажуть, вже надоїло начебто навіть трохи солодкувати, навіть брют, і він захоче Брют Натур, те, що є найбільш сухіше. 449 гривень, тобто можете пробувати, тим паче воно вирощений виноград в форматі органік. Тут у нас Шардоне і Шарелло, два сорти винограду. Якщо ми кажемо про Креман де Ліму, Картадзур, тобто голуба етикетка, 649 гривень, це вже у нас Франція. Класичний метод, і навіть є Креман де Альзас напівсухе. Це для тих, хто любить в теорії класику, але не буквально суху, як всі її п'ють, а трохи солодкувату. Ну, з України у нас стандартний набір. Віла Юе, Азнаурі, Шабо. Говорити, напевно, акценти на них не буду, тому що ви в якійсь мірі їх більше знаєте, і це досить прості позиції всіх розуміннях слова. З портвейнів у нас тут є виробник Месіас, 30-річний 3400. Це досить гарна ціна. 20-річний 298 і десятка 1200 гривень. На мою думку, це більш ніж ефектна складова, тому що вона в тубусі, таким чином, наче ви можете її комусь подарувати. Я собі пригледів 2019 року Porto LBV 899 гривень. Ну, ціна, напевно, нижче вже й не буде, враховуючи логістику, яка з часом буде ставати виключно вищою з точки зору цінності, тому будемо дивитися. Далі Педро Хіменес, нагадаю, це завжди Херес Педро Хіменес, це одна із тих категорій, які відносяться до найсолодшого вина в світі. І, до речі, Херес Фіно ви можете спокійно купляти, це те, що я вам завжди кажу, що якщо ви споживаєте там курячий бульйон, то можна туди додати одну ложку Хереса Фіно. Я колись таки в Масандрі куштував, це щось неймовірне з точки зору вражень. Якщо хочете категорію Порто Тоні, 399 гривень, реально ціна дуже низька. Я б скористався. Скоро зима, воно знайде свій час. Далі в нас є звичайний Порто білий та рожевий. Вони дуже гарно йдуть в коктейлях. Таким чином ви можете спокійно для себе обрати. Дивіться, що я вам знайшов. Альбаріньо, 419 гривень, сорт винограду Альбаріньо, 25 рік. І в нас тут 12,5 алкоголю буде ефектно. Тобто загалом Альбаріньо – це перспективний сорт винограду. Він буде, мені здається, набирати оберти. Він виключно культивується в Іспанії, але на сьогоднішній день, якраз сьогодні студент школи сомельє прислав фотографію, він купив новозеландський Альбаріньо. І, до речі, його роблять там наші дівчата з України. Так само Альбаріньо представлений у нас виноробний Бейку Швайнері українською. Тож, якщо ви не дегустували цей сорт винограду, напевно, вартує почати з іспанського, для того, щоб ви зрозуміли еталон, а далі вже куштувати його з різних зон світу. Так само у нас від виробника Раймат є в нас тихе червоне вино, те, що зараз в тренді low alcohol, 8% алкоголю. Я досить скептично до таких речей відношуся, але, як то кажуть, він є на ринку і чому б і ні. Можливо, для когось це буде важливою складовою. Далі, як завжди, у нас є один із найвисоких статусних вин Іспанії, це у нас Priorat, Dominazione Origine Qualificata, тобто найвища класифікація якості, Scala Dei, El Tribute de Scala Dei. 14% алкоголю, 25 рік, вино молоденьке, але дивіться, на нього є знижка, тож можна спокійно його купляти, класти на 10 років закладку, як то кажуть, і не переживати. Чітко розуміти, що через 10 років здивує приємний аромат, який ви для себе відкриєте. Далі позиція Altado Monastrell 22 року, 525 гривень, 15,5 алкоголю.
Ви знаєте, це, напевно, якраз та позиція, яка їде додому. Я чітко розумію, що скуштувати монастрель в форматі 15,5 алкоголю сучасна і при цьому така ефектна капсула. 1000 метрів, висота над рівнем моря, клімат сухий, жорсткий. Ну, я не знаю взагалі іспанську, це я так читаю на італійській і, мовно кажучи, знаходжу латинські літери. Одним словом, беремо, це точно беремо. Маджіко, магічне вино за 525 гривень, я думаю, воно вартує уваги. Я, звісно, всі забирати не буду, залишу вам, тому що я з приглядів ще собі повторюсь. Не тільки цю позицію, але це той взірець, ради кого вартувало сюди їхати. Далі, якщо ви хочете безалкогольний, то у нас є Мерло Артіст, червоний за 318 гривень. У нас є Free Time, також безалкогольний Мерло, і також є Шардоне безалкогольний. 249, 249 і 318. Тобто для тих, хто за кермом, це буде гарний взірець. І тут у нас ще гарний є Sungate Zinfandel Special Edition. Слухайте, гарна Каліфорнія, 339 гривень, 14 алкоголя. Я б, напевно, також би брав той список, який би скуштувати все-таки каліфорнійське вино. Хочу нагадати, що загалом Каліфорнія – це один із найбільших виноробних регіонів світу. Реально виробляє високоякісні вина. Єдина складова завжди, що вони дорогі. Тому, коли я зустрічаю якісне вино з Каліфорнії там ціною $10, це, повірте, це велика знахідка. Тому що, держава, самі знаєте, Сполучені Штати, не та робоча сила з точки зору вартості, тому там завжди буде недешево. Так, що це? Австралія, Шираз. В принципі, звичайна складова, без ефекту вау, 369 гривень, виключно, якщо ви хочете Австралію, то вона також її можна знайти в знижці. Знову продовжимо Іспанію. Кала Рей, Темпранільо Сіра, Фінка Фелла. Що у нас тут? 14 алкоголю, 319 гривень. Красиво. От прям красиво. Я б навіть в якійсь мірі подумаю, може б друзям придбати для того, щоб просто задати їм питання. Як ви вважаєте, за скільки це вино можна продати? Тому що я люблю саме такий жест робити з друзями. Далі Вердехо і Совіньон Блан. Це якщо ви, як то кажуть, вже напились Нової Зеландії з Совіньон Бланом і хочете щось подібне, ароматні, якісь такі бомби, то якраз іспанці люблять свій місцевий Вердехо, дуже ефектний сорт винограду, змішувати з Совіньон Бланом для того, щоб його легше продати. І за 319 гривень, в принципі, ви можете скуштувати. Терра Пура, чиста земля, Совіньон Блан 25-го року, резерва, Чилі, 13 алкоголю. Зрозуміло, що скоро з'явиться у нас вино 26-го року з Чилі, але в будь-якому випадку із існуючих це той варіант, який має місце бути. Далі є в нас рислінг, це завжди, як то кажуть, не пізно пити, навіть якщо він 24-го року, зони Пфальц, тобто регіон Пфальц, Хауптрокін, напівсухий, 239 гривень. Якщо ви хочете просто щось пити до фруктів і не думати про те, що у вас в келиху, це якраз той взірець дуже гарно підійде. А він простий в якомусь розумінні, але новозеландський піно-нуар, він завжди гарно до баранини підходить. Має місце бути. Всього 12,5 алкоголя, небагато, але і ціна, в принципі, приємна, враховуючи, наскільки далеко Нова Зеландія. І, на жаль, повірте, з нашою логістикою, з вартістю палива, скоро вина з заморських країн, я впевнений, вони будуть дорожчі, на жаль. Переходимо до Італії. У нас тут виробник Монте дель Фра, загалом це гарний дуже виробник, тому, в принципі, люба позиція, яку ви будете дегустувати, вона заслуговує великої уваги, але у нас є знижки наразі на Amarone della Valpolicella Classico 2020 року. У нас тут 15,5 алкоголю. Якщо хочете щось ефектне або на подарунок, це саме та позиція. Далі тут, зверніть увагу, є і Valpolicella Ripasso, і Valpolicella Classico. От даній історії я би все-таки взяв навіть не дивлячись на те, що дорожче, тому що це позиція, в принципі, не та, яку кожного дня ви будете споживати. Напевно, якась вас подія буде супроводжувати. Але чому б взяв дорожче? Бо 22-й рік, тобто вона на 2 роки старіша, і в нас тут 14 алкоголю, а звичайні Вальполічелі всього 12,5. Менш до вподоби, тим паче сорти винограду Корвіна, Ронінела, Молінара, вони люблять все-таки таку велику концентрацію мати, вони ефектні будуть, тому що в простому вигляді там 12,5-13 алкоголю вона. Просто звичайне червоне вино. Поруч у нас стоїть Лугана, також з регіону Венето, біле вино, 13 алкоголю. Треба сказати відверто, що один із найефектніших загалом білих апелясьонів Італії. І також поруч є дуже така рідкісна річ, невже вона називається Лена? Так, Лена. Зроблено у нас сорт винограду Корвіна Веронезе, Каза Капітелі, тобто конкретний якийсь маленький маєток, 14,5 алкоголю, 728 гривень. Нагадаю, в зоні
Бардоліно і Вальполічелло загалом роблять завжди купажні вина з 3 сортів. Корвіна, Рондінелла, Молінера – це головні. Є ще величезний список додаткових. Але з чистої Корвіни Веронезе робив тільки виробник Алігріні, і воно називалось Лапоя. Воно абсолютно іншої ціннику, вони там, не знаю, $100, напевно, зараз коштує пляшку. Я давно його не бачу, не зустрічав. Тому Корвіна заслуговує уваги, щоб її скуштувати ось в такому вигляді. Виробник гарний, тож, як то кажуть, не залишайте на потім. Кустодза 25-го року, 12,5, звичайне, біле, приємне вино. В принципі, і Бардоліно є. Я нічого проти не маю Бардоліно, але воно насправді за останні років 10 реально дорожче стало в вартості, тому воно для мене відійшло трохи на сходинку, як то кажуть, нижче з точки зору пріоритетності. І є в нас Суаве Класіко 25 рік, 600 гривень, ну не дешево, просто вже досить відомий бренд, популярний. Всі, хто їздить в Італію, напевно, всі його там куштували. Barone Montalto, questo particolare vino esprime l'anima del colline più belle e curate respiro. Як люблять італійці красиво написати про своє якесь особливе вино. Passivento 379 гривень, 13,5 алкоголю. Звичайне вино, місцеве, категорії Rosso Terre Siciliane, тобто Сицилії. Ціна в акції, тож якщо ви, то кажуть, їдете на барбекю на вулицю, десь де аромат не є важливою складовою, то можете розглянути. Так само в Сицилії у нас представлений сорт винограду Grillo. Дуже ефектний сорт винограду, я його реально люблю. 25 рік, досить свіженький, 13 алкоголю, я думаю, вона вас вразить. А особливо на фоні, як то кажуть, виверження вулкану Етна, для нас Сицилія стає чимось таким завжди з рекламною подією. Добре, що без жертв, але завжди ми про неї чуємо, як то кажуть, завдяки вулкану. Ну, звідси, в принципі, походить та сама сорт винограду чорний з містечка Авола, то Неро d'Avola, якщо так дослівно сказати, 519 гривень, 13 алкоголю. Знову ж таки, якщо з червоними бажаєте знайомтеся таки з тими, де відсоток алкоголю більше. А що тут за 599 гривень? Хіспа, Терре Сiciliane, 21 рік. 30 каберне, 30 каберне Франц, Сіра, 20 різних червоних сортів. Ну, якийсь такий купаж, 6 місяців тоно. Одним словом, один із витворів, як то кажуть, напевно, винороба. Тому, хто любить Сицилію, може ще і в такому форматі і скуштувати. Далі у нас іде Гаві, це вже регіон П'ємонт, 569 гривень. Етикетка трохи така для мене савдепівська, але 25 рік 569 гривень. А поруч Барбера d'Asti. 13,5, 475 гривень. Піно-Неро з Ланге. Це дорого. Він загалом піно-нуар дуже дорогий сорт винограду, особливо завдяки Бургундії. Вона його таким зробила, тому в сусідньому П'ємонті, де немає абсолютно вин столових і вин місцевого значення, там всі вина категорії DOC і DOCG. Тобто, одним словом, це один із тих виноробних регіонів Італії, де максимально високоякісні вина з точки зору регламенту, закону і інших чинників. Тому там дешево не може бути піно-нуару. І продовжуючи про цей же регіон, знову ж таки Гаві, 633 гривні. 12,5 алкоголю, 25 рік. І ще в нас тут є ну це вже 24-й, це ми опустимо, його брати по факту не будемо. А є в нас ще тут Бароло, 1299 гривень, 14,5 алкоголю. Ви знаєте, досить гарна ціна, тому що ми бачимо, що є наразі знижка, і це та версія, де ви можете наразі придбати, і повірте, випити його там в 32-35 році. Спокійно можете брати. Барбера d'Asti, слухайте, це дуже ефектно. 14,5 алкоголю. Це прям дуже ефектно. Я дивлюсь на цінник. Ну так, просто порівняйте. Це є сорт винограду Барбера, а це сорт винограду Небіоло. Звісно, Бароло він відомий і свій сорт винограду Небіоло, тому він реально в 2 рази дорожчий. Я б не соромився купляти такі позиції, не дивлячись на те, що Бароло більш ефектний з Барбареско, тому що Барбера d'Asti якісно зроблена, вона також через 10 років вам продемонструє унікальну якість. Більш простіша версія Ланге Небіоло. Від цього ж виробника 695 гривень, 14,5 алкоголю також має місце бути. П'ємонт гарно представлений з точки зору знижок. Тінеро, Primo Classe, Primitivo, це у нас Саленто, 24 рік, 14 алкоголю, 399 гривень. Має право бути в списку. Так, далі в нас є Португалія, Віньо Регіонал. Досить просте, Фернандо Пайрес з москателем з 239 гривень, більше ніж ефектне. Можна спокійно брати, охолоджувати і все. 12,5 алкоголю. І є тут у них червоне, Арагонесі сорт винограду Сіра. Бус номер 9, вони люблять такі етикетки завдяки своєму
то кажуть, вагончику, який там курсує в Португалії, 13% алкоголю. Ніяких претензій, але в принципі і ціна така, що воно більше, ніж ефектне. Так, дивіться, що ще в нас є тут від Роберто Саротто. Москато де Асті. Це ефектне. 25 рік, свіженьке, 575 гривень. Повірте, це ефектніше, ніж всякі там. Я не хочу марки називати, одним словом, ті, які вам дуже відомі марки, то повірте, це буде більш смачніше в всіх розуміннях слова. До речі, побачив, що якщо не йдете на природу і хочете 3 літра вина, то за 595 гривень, ну я вам скажу, досить ефектна економія. Мене здивувала Шато Аргандес. 20 рік, Бордо Сюперіор, 14% алкоголю, 598 гривень. Як для Бордо дуже гарна ціна. Міцний 14,5 алкоголя, червоний Мерло 23-го року. Ну і підтверджено навіть, коли є таке медаль Дор, Парі 24. Слухайте, ну це прям позиція, яку для друзів можна брати. І я думаю, вони подякують, коли дізнаються вартість такої пляшки. Не зволікайте, дивіться, що є, ну і розуміємо, що, на жаль, вони будуть дорожчати. Тому не відкладаємо на потім, а можливо потихеньку затарюємось для того, щоб на Новий рік зустріти його правильним келихом вина. З вами був Віталій Ковач. Пока.